Наші зустрічі. Сьогодні ви долучаєтесь до такої дуже особливої почесної події. Це буде водночас і дискусія на тему актуальних та питань культури в нашій країні. І так само це буде знову ж таки презентація проєкту «Культура versus війна». Мене звати Ярослава Яковлєва, я є менеджерка культурних проєктів Центру Шептицького. Сьогодні з нами пані Ірма Вітовська. І пан Андрій Різоль. Насправді дуже складно говорити зараз про культуру та після того матеріалу, який ми з вами подивились. Насправді споглядала за залом, у багатьох із вас були емоції. І, напевно, би я хотіла почати нашу розмову з невеличкої власної рефлексії. Я за освітою є культуролог, і, звісно, мене завжди цікавила культура. Але останніми роками я розумію, що навіть моє внутрішнє відчуття культури, воно змінюється. Коли я вперше подивилася відеоматеріали від проєкту «Культура versus війна», насправді це був дуже емоційний досвід сприйняття, тому що насправді мені вже здавалося, що нічого не може здивувати і нічого не може торкнути, тому що ми, на жаль, вже звикли до такого болісного контенту, як говорять наші медійники. Але все ж таки війна, на жаль, продовжується, але ми є. І наша нація – це дійсно нація, яка показує всьому світу свою життєстійкість. І хочу почати з того, що УКУ та Український католицький університет дійсно має велику честь сьогодні презентувати цей проєкт в нашому просторі, тому що цей проєкт насправді це не просто проєкт про війну, це не просто розповіді відомих людей про свій досвід, це проєкт про сенси. Сенси, які є надважливі для розуміння того, куди ми з вами далі йдемо. Це сенси, які, власне, мають бути завжди з нами, з розумінням, хто ми є. І так само це сенси про той безмежний духовний світ українців, та, зокрема, людей, які живуть в Україні, які творять в Україні, які мріють Україною. І насправді ті люди, які ви бачили і на світлинах, зокрема, в виставковому проєкті, який зараз є в нашому холі, і ті люди, які сьогодні з вами говорили через екрани нашої зали, вони є справжніми українцями і вони формують сенс. І мені здається, що найбільша цінність цього проєкту, ну, можливо, на мою таку дещо зухвалу думку, є в тому, що команді проєкту вдалося поєднати непоєднане. Це біль війни з великим естетизмом, з великою глибиною. І хочемо подякувати вам за це, тому що це титанічна робота і, ну, не можна бути байдужими. Тому уклінно дякуємо. І дякуємо, що знайшли можливість завітати до Львова. Будемо починати. Наша дискусія буде більше в форматі розмови. До речі, якщо в когось будуть запитання, ви, в принципі, можете задавати. От, або, можливо, після нашої розмови. Так? Сьогодні ми говоримо про культуру в часі війни. Звісно, ми розуміємо, що культура зараз, те все, що культурний простір, культурний ландшафт нашої країни, він відображає наше сьогодення. Це сьогодення є, можливо, не таким, як ми його собі уявляли рік тому, два роки тому. Але культура
є. І створюється дуже багато проєктів, які розповідають про культуру не лише в контексті нашого сприйняття, а в контексті, власне, тої глибинної історії, яка йде від наших таких дуже глибоких корінь. В останньому відео Тарас Компаніченка говорив про, власне, тяглість культури, про те, що в Україні дійсно є що сказати, і це розмова, та вона розмова з часом, вона доволі глибока. От, тому, напевно, перше запитання буде до вас, пані Ірма, і воно буде лунати так. Скажіть, будь ласка, чи вам здається, що культура нині показує, власне, ту українськість, яку ми маємо всередині себе? Чи дійсно культурні продукти, які зараз продукуються в Україні, які транслюються на міжнародну спільноту, вони дійсно розповідають про культурні сенси? Я думаю, що культура України про це взагалі говорить весь час. Справа в тому, що чи було вухо на культуру України в світі в зв'язку з тим, що ми розуміємо довгий час української консервації української культури, в зв'язку з тим, що не було її розуміння серед політичних еліт, починаючи з 90-х років, важливості цієї культури самої. І я думаю, мало вони і самі були поглиблені в український фон культури. Тобто для них уявлення культури довший час залишалося певно якимось, не хочеться казати слово таким декоративним, але десь, мабуть, так. А власне, більшість всього, що продовжило лінію, починаючи від, якщо взяти навіть від розстріляного відродження, або як Тарас нагадав про минулих гігантів, тобто від Гетьманщини, то ці інформаційні носії, які могли робити слово культурі на кожен день, тому що культура – це динамічна річ, це часом плутали її з традицією, до речі, як є елементом культури, але це традиція. Ну і от наш довгий шлях, починаючи з 90-х, наша політична еліта вважала, що традиція – це є культура. Ну, тобто, і, власне, все, що відбувалося, це було не завдяки, а проти. Тобто всі, мені здається, якісь потужні проекти, про які дізнавалася решта суспільства, аж на після-післязавтра, коли вони відбувалися, вони, власне, були не завдяки, а проти. Ні, звичайно, були потрапляння, але це як виняток. Ми можемо, якщо ми говоримо про кіно, згадати, що довгий час стагнації, це 94-96 року, якраз цьому і відповідь, якщо говоримо про креативну галузь, як кіноіндустрія. І окупація інформаційна. Відповідно, вона ж відбулася не тому, що, а тому, що, мабуть, з цим згодилася політична еліта з такою інформаційною окупацією і залежністю України, спільної якоїсь ідентичності, яка відбувалася через інформаційний простір. І культуру так само. І мені здається, що навіть дехто свідомо, дехто несвідомо гальмував певні новаторства, певні креативні рішення через те, що це теж була певна заборона на якийсь прояв інакшої культури, взагалі культури, ніж загнати її знову в якусь архаїчну, традиційну, не без мого захоплення і цим пазлом резервацію. Отак. Відповідно, звідки світ міг знати про нашу культуру, коли системно культуру презентували в світі, власне, через ці через от таку історію. Давайте подивимося і згадаємо, хто
з 91-го року презентував українську культуру на кращих майданчиках світу. Не без моєї поваги і таких традиційних видів мистецтва, але, на жаль, це було, власне, в більшості так. І власне, через окуляри російські, через наративи, які ми до сих пір, не треба ілюзій, Європа ще досі хворіє в частині, наприклад, кінофестивальної, там Кани, ми б'ємося, але іще оцей шлейф, він залишається, такого якогось захоплення оцією культурою російською. І ніякі смерті українців, ракет не можуть досі подолати в головах інтелектуалів, фахівців з різних креативних індустрій ось це захоплення. Давайте не будемо тішитися, це триває. Так, воно суттєво зменшилося, з'явилися там на місцях люди, які протестують, які своїм статусом і фаховістю це заперечують і входять в контроверсію разом зі своїми колегами, але такі колеги є. І це тягнеться. Тобто намагання, я називаю, відшукати в гнилому баділі здорові зерня. А питання ж то не в здорових зернах, а питання в тому, що ця грибниця, це тільки поверхово ці грибочки, а грибниця ж набагато глибша. Питання в самій сутності, філософії Росії. І останній знімок з балетом і бійцями їхніми, це вони цього вже не приховують. Власне, тут питання, що наша культура тільки зараз так, таким трагічним шляхом, такою кров'ю, вони почали розглядати, намагатися побачити в Україні щось інакше, по-справжньому. Ну, намагатися зрозуміти, а де ця різниця. Мій досвід, і я не можу говорити, що я там присутня постійно в європейських якомусь просторі, але в мене є певні якісь співпраці. Я, наприклад, зараз багато працюю, я пишу доріжки для аудіогідів в визначні музеї Європи українською мовою, для того, щоб там був свій аудіогід нарешті, україномовний. Тому що переважна частина українців користувалася російською доріжкою. Ну, мало, не брали англійську. І, власне, зараз політична воля цих країн – це не наша. Вікно можливостей дала для того, щоб українська мова зазвучала, ну, наприклад, у мене була галерея Бургес, чи в Аушвіц, чи зараз будуть іще. Тобто це зараз вікно можливостей і бажання почути, що ж таке українська культура. Ми не можемо зараз дати схибити тим, що ми потужно по всіх можливих наших проявах не маємо доносити про що це таке. І, звичайно, ми не можемо уникати в тому, що ми цю культуру не народили зараз з початком 91-го, про яке ми говоримо, і вони всі завчили, що країна з 91-го. А про те, що ми були в європейському просторі більшу частину свого існування і територіально, і світоглядно, більшу, що в питанні відстані окупації імперії і далі радянського, і питання довшого перебування в європейському просторі, це зараз дуже важливо про це нагадувати і казати, що Україна не йде, а повертається в законне своє місце, звідки її було забрано, нищено, забрано слово, думку у неї і мову, і з її позиції говорив зовсім інший суб'єкт завжди. І відповідно цей суб'єкт навіть через її законні спадки, через її законні майнові, духовні, ідейні здобутки, привласнивши їх, говорив з позиції своєї. Ну, це все одно, що вас закрили в власній квартирі, і хтось видає за господаря,
кажучи, що ви зараз зайняті, не можете вийти, ви там лежите, за вами доглядають, у вас все добре, знущаючи над вами, але він з позиції, ну, я зараз так примітивно, тому що часом європейцям треба казати, я не кажу всім, але часом прості такі приклади, ну, на жаль, спрацьовують. І от, власне, коли в Італії в мене було, ну, досить гаряче, 5 годин, мені доводилося приходити на такі прості речі, коли, вибачте, було відверто сказано, ну, то залишіть якусь ту територію, і, ну, а чого ви не можете от віддати? Ну, а чого ви не можете з ним сісти поговорити? Ну, для них чим подалі? Цей, ну, ви розумієте, ну, це, ну, я не ображаюся, тому що насправді кожен зайнятий своєю країною, своєю ситуацією, але часом іноді такі якісь поверхові поради для мене, ну, не зрозумілі, чим вони продиктовані, і це не геть люди з вулиці, це люди, які серйозно намагаються, можливо, знайти цьому край якийсь. Чому не можна поговорити? А як ми можемо поговорити? І часом мені доводиться приводити такі примітивні просто приклади, що сказати, як можна поговорити? У вас залізли, знищили вашу родину, забрали все, а потім посередині давайте поговоримо десь тут. Як ви собі уявляєте? І тільки це спрацьовує часом. Коли ти говориш, от таке, мені взагалі здається, що світ настільки примітивізувався в якихось речах, що треба от переходити на таку якусь буквально прикладну прикладний дискус, щоб довести якісь речі, і які мене, наприклад, приводять в шок. І, можливо, це комфорт настільки вплинув. Можливо, це якась, який приніс оцю якусь закритість, байдужість, втому, подвійні цінності, які ніби декларуються, але ніхто не хоче за них брати відповідальність. Якась така, можливо, це медіакратія, якась певна вже робота. Ну, тут дуже багато є складових, які, мені здається, світу треба змінюватися. І Україна якраз, власне, це зараз дзеркало. Це, власне, зараз дзеркало нарешті подивитися на те, чи справді те, що ми вибудували, воно сьогодні працює і відповідає діям, а не змінюється в силу якихось вітрів. І, власне, це захоплення, що до сих пір триває в деяких, добре, що не в політичних верхівках, чи там немає цього такого, але воно триває. І що з цим робити? Тому, власне, культура сьогодні – це те, чим ми можемо бути зрозумілим і відкривати Україну. Ну, що ми можемо, чим ще може країна, народ, нація проявляти себе, як не через культуру. Даруйте. Це те, що робить нас іншими. Це та іншість. І ця іншість має бути виразно звучати. І те, що ми не якісь дикуни, і те, що ми були в колонії, але ми швидко, ми пам'ятаємо, у нас залишився якісний ресурс, у нас залишилися інформаційні носії, інакше б у нас не виросла така кількість поколінь, яка зробила стільки майданів, яка не стала на постколоніальні назад, не розвернулася, як багато хто із бувшого радянського, так, змовчали. Відповідно, це, отже, ці люди, які надавали цей фундамент, викладачі, освітяни, батьки, родина, журналісти, громадські діячі, політв'язні, все це посіяло цей ґрунт. Але, на жаль, треба говорити чесно, що довший час політичні еліти в нашій країні були дуже далеко від питання українська культура. Я до сих пір пам'ятаю, можу навести приклад, як був виданий така книга, груба, така товстенька,
яка називалася «Українська культура». На ній були глечики, вишиванки, але це можна назвати книга така, як покійний Олег Вергілій сказав, «Вбивати крис». Тобто це ж культура, річ динамічна. Завтра вона буде зовсім інша. Це має бути щомісяця, що відбувається. А от традиція, так, вона є елементом культури. І часом, ну, якщо у нас не знали, де оперний театр, наші деякі депутати ще на нульові роки в Києві взагалі не знали, де він є. Тому зате дуже сильно в Києві гастролювали російські колективи, підтримувалися фінансово нашим бізнесом, театри. Це правда. Це правда. Підтримувалися, гастролювали. А наші українські театри чи якісь слова, чого поїхав там Жолдак, чому не витримали деякі митці, чому хтось помер раніше, чому хтось ну, просто розчинився, зламався. Власне, через це багато кінорежисерів втратили свій темп, втратили свій час, тому що абсолютно не були в баченні пріоритетності українська культура. Це мали бути знову віночки, оце ще зрозуміло, от традиція, оце ваша історія. А якщо ви щось про, ви що, щось модернове, щось, якусь форму, артхаус, як? Як можна українською грати, вони там, як можна грати світову класику українською? Досить донедавна ще було чутно від багатьох людей, які склали собі маєтки, але так Україну всередину і не впустили. Так що це відповідь, чому нас не було присутніх в Європі. І це не може бути ніякої відповіді, як те, що ніхто не намагався посунути і розізлити Російську Федерацію в тому, що ми почнемо активно раптом давати голос, що ми не такі, як всіх привчили бачити нас через її окуляри. От. Ну, але мені здається, ми вже трошки їх позлостили, ту Російську Федерацію. Добре, продовжуємо далі. Дякую, пані Ірма. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що все рівно в нас є певні виклики культурні, є питання такого стереотипного сприйняття нашої культури, нашої цінності, власне, української культури. От, але треба також визнавати, що все рівно зараз у багатьох сферах в нас є такий акцент все ж таки, на війну, в об'єктиві війна. Та, це так само один із наших героїв та проєкту, він це використав цей такий образ символічний. Але дійсно зараз дуже багато є кадрів, які фіксують те, що відбувається в нас. І це фіксується і мовою культурною, і мовою медійною. Ось, і ми всі розуміємо, що все рівно в цьому всьому ми намагаємось зберегти культурний відбиток з нашими внутрішніми емоціями. Пане Андрію, хочу звернутися зараз до вас і запитати вас, як представника команди проєкту «Культура versus війна», про суть проєкту. Взагалі, що саме підсвічує, та, на вашу думку, на вашу, можливо, командну думку, цей проєкт? Чому виникла ідея його створення, як будувався концепт, і як ви гадаєте, чи ви привернули увагу українців і світу до цієї проблеми, і чи став проєкт майданчиком для осмислення наслідків війни? Тут цілих 20 питань. Я готувалася. Так, то я тоді буду коротенько. По-перше, я продюсер проєкту і голова правління асоціації «Дивись українське», яке цей проєкт реалізовує з квітня минулого року. Почався він, до речі, тут, у Львові. Головна задача, дивіться, спочатку треба розібратися під терміном «культура», бо навіть серед нас тут буде штук 300 варіантів. Да? Культура – це надзвичайно комплексний великий термін. Це як облако, да. Ключова штука в моєму баченні визначення культури – це інакшість.
першу чергу, те, що відрізняє нас від інших. Це і є культура. Це велетенський набір термінів, сенсів, смислів, історичної пам'яті, генома нації. Тобто це, якщо хоче хтось реально зануритись, є 4-годинна лекція Павла Гайдая, який він розповідає, що таке культура, от в правильному розумінні слова. Другий рівень – нація, яка не розвиває свою культуру, вона гарантовано буде вторинною. Що таке культура? Ще, ну, для чого взагалі, які є такі, знаєте, важливі ознаки? Це ж інновації і креатив, в першу чергу. А економіка рухається за рахунок чого? За рахунок інновацій і креативу. І культура національна має бути дуже сфокусована на тому, щоб цінності, сенси, інновації народжувались тут, всередині нашої культури, а не запозичені десь. Бо якщо вони запозичені десь, ми завжди вторинні. Там виходили, реалізували, а ми там клонуємо, мовно кажучи. А задача, повертаючись до задачі, про яку культура Вєсвіна, ну, як я сказав, в першу чергу це закордонна аудиторія. І це теж велике питання. От тільки що ви розказували в першій частині, от Ірма розповідала своє бачення. Я підтверджую кожне слово, що чув від Ірми, у нас взагалі дуже так, світоглядна близькість, синергія, да. Але ж ви знаєте, нічого не робиться, нічого не з'являється. Що значить європейці мають дізнатися чи познати українську культуру? Які за цим мають бути дії? Ну як, ми будемо тут думати, і хтось там в Брюсселі про це дізнається чи як? Ми ж поки самі не утворюємо армію своїх представництв, не створюємо, не знаю, огромну кількість контента, да? Не синхронізуємо ці контенти як мінімум по наративам, якщо ми хочемо щось донести світу, да? Воно ж само собою не зробиться. Української культури як суб'єктної культури в світі зараз не знають. Знак оклику. Чому? А як вони дізнаються? Це мати треба майданчики, свої представництва, свої артхаби, скрізь. Да? От ми утворюємо, асоціація «Дивись українське» утворює власну мережу координаторів по світу. Ми зробимо з них купу подій. Вибачте, тільки в серпні і вересні ми зробили 41 подію у світі в 20 плюс країнах. От все я повірю, що так і таких, як ми, команд, ще треба штук 1000, і от тоді буде суб'єктність України. Да? Воно ж само постійно. Ми маємо, ніхто за нас нічого робити не буде, ви зрозумієте. Якщо ми не будемо це робити, при всіх жахах війни зрозуміло, що нас нарешті перестали плутати. І це, мабуть, там єдиний плюс важливий, який в контексті культури чи експансії української культури. А що за цим має йти наступним кроком? Абсолютна дія, атака на весь світ, показати, як ми є, нашу інакшість. А дивіться, ви ж бачите, всі наші три фільми, що ви побачили сьогодні і побачили завтра, всі наші герої про що розмовляють? Про цінності і сенси. Цінності і сенси української культури. А що бачить зарубіжний глядач? Що вони відповідають найкращим зразкам цінності демократичних країн. І саме тому наш продукт такий ефективний. Бо там же немає розпальцовок, лозунгів, дивізів, да? Вони ж спілкуються з часом, з космосом. Ви бачили хоч одну журналістську голову? Ні. Вони думають і промовляють так, як вони живуть. А оскільки фокус все ж таки був на місцях, які пішли до війська, це ж унікальна, знову ж таки, для світу штука, коли носій культури, творець культури стає захисником. Це така складна психологічна трансформація, ну, вона дуже-дуже складна. А ще, і таким чином, ми ще й підкреслюємо, що у нас війна народна. Якщо так масово йдуть митці,
там добровольцями, чи вступають до війська, чи так активно там волонтерять, як ми демонструємо в проєкті. Не знаю, от тільки серед нас я бачу пана Володимира. Це працівник львівської опери. Але бачите, він 25 лютого служить. І це ж масово, правда? Так от, через кілька меседжів наш проєкт доносить найкращі стандарти української культури, чи найкращі зразки в контексті сенсів і світоглядних поглядів. От що каже Тарас Компаніченко, да, в крайньому фільмі? Ми маємо виграти в цій боротьбі, щоб бути вільними і творити. Ну, от ви вдумайтесь, да? Не загарбати когось там, не вбити когось, а от вільними і творити. Навіть не помститися. Да, навіть не помститися. Тому в мене дуже таке складне питання, якщо не складно, я згоден з Єрмою, що комунікувати треба простими прикладними якимось прикладами. А якщо не складно, то я вам скажу, як я це бачу. Україна стоїть виключно за рахунок власної культури. Поясню чому. Ви згадайте перші два місяці війни. Це ж суцільна катастрофа. Світ просто чекав і чухав репу, чи ми встоїмо. І виключно українська воля, а воля – це продукт культури нації. Воля – наша фішка українська. Ми проявили, українці, волю. Світ побачив, що ми не здамося попри все, знов цитата з фільму. І потім пішла якась допомога. Ви розумієте? Тобто, культура домінанта. І тільки що я вам привів цей приклад. Дякую. Але маю ще додаткове запитання. Ви сказали, що ви постійно мандруєте по європейським і неєвропейським середовищам. Добре, ваш контент. Добре, цікавить інакше, дивіться, ну, нам, як українцям, все зрозуміло, все рідне, все відгукується. А можете поділитися, взагалі, як реагують на цей культурний все ж таки продукт, який ви робите за кордоном? Ну, в шокі. Позитивному? Спочатку в шокі відкриття, а потім реально в позитивному. Бо проєкт же сфокусований не просто на культурі, да, а на культурі під час війни. Тобто ось митці взяли автомат, пішли. По-перше, це для них парадокс, нонсенс. А коли ти там ще твіттер ставиш, такий дуже скромний Сережа Михальчук, каже полешопотом, 4 рази на Оскар. 4-й номінований від Сполучених Штатів. Розумієте, за документальне кіно. Володить відмідя Берліналі. І у них так само. Ні, вони заклякають десь на хвилину, а потім кажуть, то Боже. Після цього розповідати, що українці там підтримують демократичні цінності і їх захищають, от взагалі не треба. Ми це показуємо, а вони це емоційно сприймають. Тут важливо ж, я ж говорю, максимально це робити багато, потужно, постійно. От де проблема. А це все сили, ресурси, ну, от таке. Я ще хочу додати, що крім культури, ми зараз в освітньому закладі, надзвичайно, це паралельні дві сестри освіта. Для мене, ви, можливо, чули, я вже давно кажу, але з війною я кажу це дуже голосно. Для мене важливо, щоб змінилися європейські підручники про Україну, тому що там насліджено російськими наративами. Це важлива місія, мені здається, нас через культуру ми подразнюємо їх на дослідження, через художній культурний проєкт, будь-який, особливо, що стосується минулого. Я вам зараз тільки відійду від нашого проєкту тему. У нас є проєкт, давно, він створений в 18-му році, Едігна, дочка Анни Київської і Генріха. Ми посилили свою присутність з цим проєктом зараз в Європі. Так от, в Парижі відкрили великий парк на землях, які були подаровані Анні Київською від Генріха біля Сен-Дені.
Вони відкривали зараз черговий пам'ятник «Підтримати Україну», і парк назвали після того, коли впровадилися і проєкт «Наш ТЕС» доклався до цього, вони назвали парк, а не, вони назвали парк «Анна Дікіїв». Я вам переконано кажу, що до, скажімо, Євромайдану цей би парк називався Анна Діруси. Таким чином, вони, ми ж розуміємо, що Анна і Русь в цьому питанні там дуже багато такого хаосу, коли що і коли де забрано, власне, в цьому. В цьому треба робити порядок в кожному столітті. Росія, як імперія, чітко розуміє, що Україна забирає минуле, і у неї фундамент летить, на якому вона фейкує і шельмує далі голови своїх громадян і дегуманізованих всіх цих колоній, які там залишилися. Відповідно, Україна буде голосно забирати. Це смертельно небезпечно для цього монстра, ну, для цієї фейку. Називаю «Країна в гостях у сказки», знаєте, це ще так, до вторгнення. Тепер я, ну, власне, це, і от вони розуміють, що французький звичайний громадянин, який навчався в французькій школі, і коли вони вивчали там Радянський Союз, і це ж все було для них дуже далеко, і Україна – це такий елемент, далі залишається в головах. Ну, не всі ж там вивчають про країни, які знаходяться десь там далеко. Тим більше ми про це сказали, що нас там, ми не були присутні як суб'єктність в усіх проявах. Це щось таке досить... пару пунктирів і якась територія, яка має якісь про щось про неї, то, власне, вони це зробили в підтримку України тільки для того, щоб Київ взяв на себе правильний маркер вже точно для французького громадянина розуміння, що Анна київська, а не Анна якась, яка... І тим більше, що ви ж пам'ятаєте цей інцидент з Макроном у Путіна про Анну Київську, і коли він сказав, що це. Тобто минуле дуже важливе. Ця війна йде на три часових простори. Сьогодення, майбутнє і за минуле. Без минулого ми не виграємо майбутнє. Поки ми не знищимо її фундамент, поки ми не виб'ємо у неї ось ці сходинки, це буде, грибниця буде відновлюватися, розумієте? Вона буде відтворюватися. Тому як ми можемо вибивати? Ми ж не можемо пушки поставити і вибивати століття в головах, та, в кожному. Це якраз і є культура і освіта. Тобто це мають бути науковці, широкі. Це має фінансуватися, це має бути підтримано, це має бути державна політика, це має бути цілий пласт, це має міністр культури і міністр освіти сидіти разом. От просто всі ці два міністерства мають зараз працювати як годинник в плані війни за це минуле, щоб якраз розкривати, розбирати, роздягати оцю історію, оцю фікцію. Це важливо, тому що вони, європейці, далі входять от в цю, я не хочу тут казати брутальних слів, вони далі входять от в цю історію тих теплих ванн, які дуже довго, починаючи від імперії і далі Радянського Союзу, досить сильно мильно туди заводили. І подолати це важливо, тому що інакше нам буде складно. Мені здається, що враховуючи, що підростає в Росії покоління, яке я хочу вас зараз не лякати, але щоб ми були реалістами. Нещодавно були опитування, ну просто з молодими росіянами. І от ці, що зараз, от це покоління, яке... Якісь із них там справді ідеологічне, це не такий великий показник, який от зараз підросло
І вони, власне, вже ідеологічно сприймають це світоглядно, як української нації нема. Це ті, що з 14-го року постійно вже оця юнармія, яка у великому, оце є більша небезпека, ніж те, що ми зараз зустрічаємо. Тому що тут не гроші, не бравада, не ностальгія радянська, а ідеологія, в яку вірять. І оце нам загрожує. Відповідно, щоб це подолати, ми повинні вибити те, на чому їх цементують. Без знищення фейків ніякий культурний продукт нічого не спрацює, даруйте, без знищення. Це має бути паралельно. Це є те, що сьогодні, але ми повинні вибити. Це те, що сьогодні, це наслідок. І тільки нове відтворення того, що було і раніше. Просто свідки раніше в зв'язку з часом вже не існує, і свідчені прибрані самою же країною звідти. Прибрані. Про Батурин вам в Європі вже ніхто не розкаже. Прибрано все. Все прибрано, користуючись владою імперії. Всі ці речі вимитені з їхньої пам'яті. Тому підручники європейські, для мене це дуже важливо, якими будуть вони і як ще можна докластися, щоб самі європейці змінювали в своїх освітніх про Україну розуміння. Тому культура і освіта для мене зараз архіважливо в питанні війни в часі за минуле. За минуле. Сьогодні так. Свідчення, документальне кіно, фіксація, обговорення, мистецькі твори, рефлексії, майбутнє, проекти, як ми моделюємо завтра. Але тут зараз зосередитися на тому, на чому відновлюється, відтворюється ця фейкова історія. І вони зараз на це потужно знову сіли. Ви бачите, що відбувається. Це перше, що вони нищать, це книжки з історії і книжки з мови, і все, що пов'язано з Україною. А у себе вони навпаки вводять дуже посилено в освітні години ці предмети, які вони... Ну, тому тут треба це розуміти, що ще дуже багато роботи. І отут культура якраз є зброя. Вона завжди зброя, але раніше це, можливо, провокація для замислитися, питання, дипломатичний приїзд, так? Ну, там, а то зараз це зброя. І освіта – зброя так само. І тому освітяни мають дуже сильно... просто нав'язувати себе нашій політичній еліті, дипломатичним, в тому, щоб вони були присутні, власне, на наукових так само майданчиках, як ми на культурних в європейському просторі. На всіх університетах, на всіх. Ну, це треба заходити. Так, вибачте. Трошки дам рефлексію. Дуже дякую, пані Ірма. Тут багато що відгукується. По-перше, та, це історія особистісна, та, про світочий. Та, бо знову ми повертаємось до медієвістики, та, і ми знову згадуємо про вже присутність на високому інтелектуальному культурному рівні нашої української культури в середньовіччі, та? Тому що Анна, коли приїхала до Франції, і це не міф, та? Вона привезла туди духовність, і вона привезла свій інтелект. І це теж тоді дивувало дуже європейців. Та? Ця жінка вже тоді дуже вільно відчувала себе в прошарках європейських. І знову ж таки ми повертаємось до традицій, але в трошки в іншому та контексті, що насправді України, в українців і в Україні завжди були дуже потужні, ось такі дуже ґрунтові і сенсові культурні звичаї. І вони завжди в нас базувались на духовності, та, на вірі в Бога і на освітній складовій.
Тобто, якщо ми будемо дивитися шлях розвитку наших культурних та таких контекстів, ми розуміємо, що наша культура завжди йде в паралелі з освітою. І це починається з дуже ранніх років. Ось, тому мені здається, що тут можна все ж таки констатувати, що загроза, звісно, мати неприємних сусідів, вона в нас була завжди, в будь-які століття. Але ген нашої такої винахідності, такої виключної, вичурної інтелектуальної сили, він все ж таки лишається. А будь-який інтелект, він безпосередньо прив'язаний до особистостей. Тому, пане Андрію, я хочу знову до вас звернутися, знову більше в контексті нашої презентації проєкту. Ось ці культурні дієвці, культурозмінці, ті, що змінюють культурні сенси і культурні наративи. Прометеї нашої культури в усіх контекстах за різними термінами. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як саме ви обирали героїв проєкту? Хто буде наступним героєм проєкту? І ви сьогодні говорили, що кінцевий результат цьогорічної діяльності буде презентація повнометражного фільму. А що буде далі? Чи взагалі є якась візія розвитку, масштабування проєкту «Культура versus війна»? Знову комплексні питання. Так, ми ж, ну, по-перше, ми нікого не обирали. Це всі наші друзі. Воно настільки у нас органічно пішло. Ми не знали тільки Ліберових. Це наш виконавчий продюсер Аліна Краснянська. Ми думали, думали, кому присвятити 6-й документальний фільм. Ну, ми справимося тільки ж на власні можливості, власні ресурси. Там жодної копійки держави в цьому проєкті немає, так щоб зразу зорієнтувалися. Тому ми тільки не знали, ми думали, у нас багато претендентів на 6-й фільм, але ми знали, що за півтора року якісно зробити більше 6 коротких метрів і повного метру, це мало реально. Тому ми від зворотнього, скільки у нас от якісно в цей період можливо. Да. Ліберових тільки не знали на початку, але я дуже радий і щасливий, що ми їх долучили. Вони постійно на передовій їх висмикнути, ми за ними охотимось. Я не знаю, що ми тільки робили, щоб їх зняти, щоб, не знаю, от на минулу нашу подію вони нарешті приїхали в Харкові подивитися на власну виставку, хоча ми вже відкрили їм штук 15, по світу 10, в Україні 4. І вони перший раз доїхали прямо з фронту, бо їм так ближче, і знову поїхали на фронт після презентації. Яке наступне питання? Що буде далі? Хто наступний? Дай Чи Боже. Буде відео з Ірмою Вітовською? Я вас умоляю, не називайте кінопродукт відео. Я вас умоляю, це принизливо для кінематографістів. Ну, 10 хвилин з Михальчуком, 10-26, робили 6 місяців. Ну, це ж не відео. Я не знаю, тут все лежить, то, що ми входимо в концептуальний наратив взагалі комунікації української держави з світом. В максимально ефективній формі культура VS війна, це зараз буде восходящий тренд. Ми маємо, це дипломати наші кажуть, там МЗС наш великий партнер. Ну, вони нас люблять, чому? Бо ми там самі роблимо. Все, що нужно, вони приходять, бачать якість, і вони з гордістю можуть промовляти на наших подіях свої правильні слова. Запитання ж тут те, що проєкт дає поштовх взагалі створення як комунікаційної платформи, як ключового меседжа від України світу, да, що окей, давайте, чого має підтримувати, там, не знаю, Бельгія, Україну, да? Чого мають підтримувати, по суті, громадяни Бельгії через свої податки Україну. От наш проєкт дуже конкретно промовляє, тому що українські цінності такі самі, як і наші. О, так вони свої, а раніше вони цього не знали. Тому він буде жити, проєкт, вже, може, і без нашої участі. А щодо нашої участі, це знову велике питання, це ресурси, це дуже кропітка робота. Ми зараз переосмислимо цей етап проєкту і вже потім будемо думати, що далі там в контексті цього проєкту.
Дякую. Пані Ірмо, мені дуже сподобалась ваша рефлексія на традиції, тому маю невеличку провокацію. Ні, про ЮНЕСКО я не хочу, але... Це дуже важливий момент, дуже важливий, але це не одне воно монополізує культуру. Це є елемент важливий культури. Традиція – це чудово, це, як його, це фундамент нації, але традиції не створюють інновації. От ви розумієте, вони не створюють креатив. А тепер повертаємося. Успішна економіка, інноваційна економіка. Ні-ні-ні, вони створюють, вони надихають, тобто вони стають підґрунтя. Вони можуть бути елементом, да. Але це саме питання в тому, що вони не створюють інновації. Це як необхідна складова, але не створюють інновації. Да? Вона, як не знаю, як формуюча, ну, як не знаю, направляюча. Дякую. От, але провокація полягала в іншому. Дивіться, коли ми говоримо з вами про культурну традицію, ми знаємо, що ну, до повномасштабної війни, та, до Великої війни, у нас дуже великий був такий відкритий діалог, та, і був певний резонанс стосовно сприйняття української культури, традиційної або звичаєвої, як певний такий бренд шароварщини. Зараз, на жаль, в нас говорять трошки про інші сенси, культура набула інший присмак, але є теж певне стереотипне і теж, можливо, трохи віктимне, та, постраждало від цієї всієї пропагандистської активності сприйняття от, власне, культурної та, діяльності, яка говорить і розповідає про війну, і виник такий термін, як байректарщина. От мене дуже цікавить, пані Ірмо, як ви гадаєте, чи не будемо ми, скажімо, через рік та, потерпати від такого нового стереотипу сприйняття української культури, як, власне, культури мілітарної, чи ми збережемо ці сенси, і чи дійсно ми можемо показати, хоча та, в контексті презентації проєкту я розумію, що можемо, чи ми дійсно можемо показати цю культурну поетику війни, та, як у Довженка. Будемо потерпати і не рік, вибачте, ну, це перехідний період, на жаль, тепер про внутрішню нашу клімат країни. Тут, мабуть, він менше відчувається, все-таки чим східніше і південніше він дуже відчувається, незважаючи на те, що там великий підйом національної свідомості, на жаль, це теж принесли ракети, на жаль, бо навіть після 2014 року велика частина все-таки. І я хочу зараз особливо сказати, чому буде. Ми сьогодні їхали. Я, користуючись нагодою, їхавши з донькою пана Андрія, моніторила, бо я зараз займаюся таким волонтерською роботою, моніторю настрої і клімат і переходу з російщених, правильно дівчата мені сказали, українців в україномовний постійне своє життя, так, україномовний регістр. Чому він так повільно відбувається і не відбувається взагалі? Іде момент, власне, капсулізації, що київська діти, молодь і підлітки далі практикують російську. І тут не треба казати, що все чудово. Так, відсотки виросли через батьків. Але діти переходять повільніше, тому що захланність в цьому питанні була така довга. І переважно діти ці були неприсутні в моменти там самих важких перехідних оцих часів весни 22-го. Там були. Відповідно, вони повернулися в своє звичне середовище і перейшли в свій звичний спосіб життя, який був до 24 лютого. Я знаю, бо я мама сина, з якого. І це для мене завжди була проблема, що у нас на клас було аж 5 україномовних хлопчиків. Дівчат не було взагалі. І
російська мова, вона, на жаль, дуже агресивна. Вона домінуюча в силу історичного свого розвитку, енергії, бо я вірю, що енергію мають мови, енергію мають ваші звички. І в період, коли от є період кубертатний, так, наприклад, я спиталася у молоді, мої опитування, що більше в українську мову зараз повертаються молодь 16, 17, 18 років. А от, власне, 12, 13, 14 – цей період далі у нас буксує. І це велика проблема. І діти. Проблема в тому, що не було достатньо контенту для цього покоління, яким вони цікавляться. А вони цікавляться дурнею. І як би ми не хотіли від неї сховатися, це покоління хоче дурні. І нам цієї дурні треба було навчитись не робити, бо її замістила повністю російська. Всі ці меми, вся ця дурня, в яку вони там поглинали, всі ці ігри, всі ці прикольчики, весь цей шоу-бізнес, весь цей ютуб розваги, вони повністю їх окупували. Даруйте, окупували. І з 14-го року нічого не було, мінімум було виробленому в цьому якраз коридорі. Я зараз просто сама для себе хочу зрозуміти, тому що я, розуміючи, що далі, ну не тільки я цим займаюся, я так і розкриваю секрет, просто для чого це займаюся? Для того, щоб зрозуміти, як працювати далі, щоб пришвидшити розуміння, бо мова – це засіб безпеки. Я зробила таке опитування. І в житлових будинках, в різних... Ваші відповіді, чому хто послуговується українською мовою повсякденно і взяв її постійно, хто не послуговується тому, що а, забуває часом, працюючи над цим, там не вважає мову фундаментальною відповіддю, мовою безпеки, що це важливо. Друге, є певна неспорідненість у відчуттях мови. Є відверто нелюбов, не подобається. Ну, тобто, було багато. Добре, що відсотки україномовних родин ростуть. З дітьми питання. Чому ви з дітьми, в більшості це звичка, і як оцю звичку долати? Оце питання. Так от, про внутрішню відповідаю нашу ситуацію, на вашу відповідь. Тобто я вам розмалювала тільки це. Це ж один із важливих відповідей, взагалі, що робити всередині країни. Один із важливих. Це відповідь на Байрактарщину, друзі. Як відбувався процес 19-го сторіччя і 18-го, але потужніше 19-го, переходу з російщеність через ламку української. От такий перехід мав бути в 90-х зроблений раніше, щоб ми на сьогодні говорили всі добре. А тепер ця війна підганяє нас робити швидше, жити швидше, рухатися швидше. І в нас немає цього критичного запасу, тому що, ще раз повертаюсь до питання, що в сусідній країні зростає ідеологічний пласт. Ідеологічний пласт. Це не ці зараз. Це дуже ідеологічний пласт. Це вже філософія. І, власне, а мова – це свій чужий. Ніщо так не відповідає, як це. І, відповідно, на цьому і будується вся доктрина, коли є благословення мас на забирати своє. Це один із важливих відповідей. І тому ця війна буде безконечна. І я написала, що якщо батьки не розуміють, що мова сьогодні – це збереження життів оцих їхніх дітей в майбутньому, то доведеться дітям вже вчитися до того, що вони візьмуть зброю. Ще один приклад, який гуляє, це те, що наші військові говорять, послуговуються російською мовою на передовій. Так, це є, але даруйте, військові зараз працюють на іншою роботою, але я опитувала і військових завдяки тому, що багато їх. Якою, як ви бачите, майбутнє мови в Україні і ваші діти, якою мають говорити? Тільки українською. Я, каже, зараз не маю часу. Але я хочу повернутися, щоб тут була тільки українська.
Тобто не треба ховатися зараз за тих хлопців, які зараз в силу того, що вони взяли виклик і не були, ну, не мали ні українського фону, який теж винувата наша вся історія, що схід і південь. Ми не хотіли дражнити, ми давайте як біля ліжка з хворим з ними, давайте ми це. Ну це ж все одно велика відмазка, тому що самі політичні еліти культивували російську в себе вдома. Тому, ну, про що ми говоримо? І в школах вчителі говорять російською. Вчителі говорять російською на перервах. І я зараз буду, підійду чесно і буду піднімати це питання. Простір школи, подвір'я – це вже державний заклад. Правда? Браму ви пересікли – це державний заклад. Перерва, не заняття – це в стінах цього закладу. Інакше ми це не подолаємо. Ні дошкільні, ні вчителі. Якщо батьки не розуміють цього, я доводжу. І до сих пір іде війна. Всі називають, хто агресор. Дуже малий відсоток людей, які там затаїлися, треба знати, що вони все одно ніде не поділися. Але до сих пір мова не є важливою відповіддю. І ось це катастрофа. То що ми хочемо тепер європейцям? Ще треба воювати на те, щоб вони відрізняли свій чужий нас серед нас. Коли багато людей поїхали туди, і ще добре, що вони не повторюють наративи світоглядні, але вони послуговуються мовою цією. І у звичайних людей пересічних йде дезорієнтація. Чим ви відрізняєтесь? Тобто це знову ж таки мінує нам дорогу в тому, що ми хочемо довести, що ми відрізняємося. І, власне, тут дуже велике питання. Виходить, що ми воюємо з собою, зі своїми покручами, зі всім, що у нас в спадок залишилося, і ми 30 років цього не подолали. Ми воюємо з собою в уявленні їхніх нас через чужі наративи Росії на нас. Ми воюємо з собою там, доводячи, що це ми, але це той, який вам через наративи показували, і він просто розтлінний, він просто має синдром, і він продукт довгої, довгостолітньої пропаганди. Тобто ми воюємо ще, крім тих, що я сказала, в часі, ми воюємо ще в кожної секунди з собою, вчорашнім і сусіднім, і з тим, що тут не зроблено. Виявляєте, які? Я просто дивуюсь, я вважаю, я погоджуюся з Андрієм Бондаром, що Господь дуже любить українців. Все складалось так, дуже багато націй нема, народи зникли, що ми залишили. Це просто... Оце правда чудо Господнє, коли от Компаніченко співав, я просто дивлюсь навіть оці барокові в лаврі Мазепою профінансовані ці всі. Я дивлюсь, думаю, Боже, і лаври очищуються завдяки Тарасу Компаніченку, що вони там постійно. І я дивлюсь, в мене сльози і думаю, ну Господь так і після цих гігантів в пісок покоління, як тільки якийсь парость, Кирило Мефодіївське братство, щось про... Знову, то пісок на 20-те сторіччя визріло щось, так теж нібито навіть допомогли до якогось частини піднятися, правда, там, міжстрільне відродження, навіть дозволили піднятися, ще за журналі, так, фах, тому... Я вже так перейшла на акторські прояви свої. І цей... Квитки вже продавати? Я вже скоро встану, виставу робити. Ну це, то власне, це виявляєте, в якому ми виклику, і якщо кожен з нас не буде як той Моїсей, не візьме того сусіда, не закриватися від тих переселенців, тому що освіта – це теж кожен з нас. Хто що знає на тому рівні. А якщо не знає, взяти за руку і піти ще дізнатися того, що хтось більше знає. Бо буде складно. Я не є рожевих слоників, не хочу цей. Але я знаю, що якщо Бог так любить українців,
то все-таки правда на нашому боці. Але без включення кожного я не маю оптимістичного. Тільки так. Тому, але Бог любить українців. Тому треба працювати. Все. Просто треба працювати. Він любить, щоб українець працював. Працював. Все. Дякую. Отже, культура, мова і війна. Гадаю, пані Ірма дала відповідь на одне із ваших риторичних запитань, пан Андрій, та це про масштабування проєкту. Бо на мою думку, все ж таки проєкт «Культура проти війни» є дуже гарним освітнім продуктом. І він би мав би теж транслюватися та в шкільних середовищах, і не тільки в шкільних, а взагалі в закладах освіти. Наступний раз ви проведіть більше нам. Домовились. Наступний раз будемо дивитись документальний фільм, повномасштабний. Я більше не приїду до вас. Багато студентів, ми тоді зробимо, обговоримо, щоб всі були включені. Ні, я не кажу про масон. Вони не приходять. Оце все. Передайте їм вітання від мене. Обов'язково. Гаразд, треба переводити тему, я зрозуміла. Сказав директор центру Шептицького. Я би знала, може, я би була активніше стукатися, але я теж думала, що от приїду, всіх побачу. Дякую, що ви прийшли, всі, хто прийшли, дуже дякую. Мені, ну, нам важливо це фільми, просто ви ж бачили це фільми. Що можна ще сказати? Пане Андрію, знов до вас. Скажіть, будь ласка, на вашу таку особисту думку, як українця, як діяча української культури, кінематографа, зокрема, який був найбільший приліт по українській культурі за час повномасштабного вторгнення? Суб'єктивно. Та навіть не драмтеатр. Люди. Люди. Багато митців, багато людей творчих професій вже, на жаль, загинуло. Ну, звісно, так. Да. Ну, як символ прекрасний, так. Да. Ну, більше тут нема чого казати. Пані Ірмо? Ну, так, я погоджуюсь, що у нас нашого з кіноіндустрії ми втратили багато своїх фахівців. Це не тільки творчі, а й технічні, дуже важливі, які взагалі завжди були в дефіциті. Технічні, класні. Сашу Суворова можу згадати, скільки фільмів Довбуш, це він ще встиг щось робити там. От, індустрія, кожна креативна галузь губить і балет, і театр, і кіно, і візуальне мистецтво, і музика, і шоу навіть, та якісь з колективів чи музиканти. От нещодавно от, з Коралів хлопець вчора, сьогодні опублікували на Бандурі. Так, вчора. Загинув. То, власне, ми кожен день втрачаємо. Як символ для мене це якраз всі ці архітектурні форми, які вони залишають. Ну, я думаю, що треба так само в кожному місці, в кожному залишати такий арт-об'єкт на пам'ять, на майбутнє. От, власне, оця з лушпинням будинок цей, який склався, де ще висить люстра і коцик, і, ну просто такий, якісь лишати арт-об'єкти, тому що, щоб це не пішло потім, через покоління це ще тримало. І, звичайно, символом всього цього це, мабуть, архітектурні форми, які складають певні або символи мистецтва, або історичної спадщини, там музей Сковороди, Маріупольський драмтеатр і все це, те, що майстерня Кобзарів, ну, власне, воно якби, як про що ми говоримо, ну, вбивають культуру, вони вбивають в повному змісті, навіть її візуальним, ну, якби символом, не середину навіть, а навіть форму її, навіть її тіло, так, де живе цей культурний зміст, от.
Звісно, після війни в нас буде дуже багато травм, дуже багато нас чекає. Можливо, це буде така мандрівка за світи. Але ми всі віримо і чекаємо перемоги, і розуміємо, що в нас ще дуже-дуже багато роботи на всіх сферах нашої реалізації, не лише в культурному сенсі. Тому моє останнє дискусійне запитання буде дуже просте, але з лептою позитивності. Які плани на перемогу? Пане Андрію. Складне питання чи абстрактне питання? По-перше, не треба її чекати, хоч ми всі віримо, а треба працювати, знаєте, мені подобається дуже проста формула Ваню Гленю «Казак систему». Ти в ЗСУ або для ЗСУ, от все. В ЗСУ або для ССУ. І чекати не треба. І кожен день треба шарашити, як німой цілодобово, щоб щось приблизити практично. Ну, це моя позиція, я практик. Так. Ну, таке моє бачення. Тому, ну, тут, ну, не знаю, дивіться, от Михайло Герасимович Іллєнко, 76 років. Бронік, каска і передаває. І ще й ходить і знімає. І возле нього, блін, бомба взривається. 76 років, живий класик. Ну, що тут, це коли кому показуєш чи розказуєш за кордоном, ну все, це взрив мозку. Ну, якщо казати, реально уявити, що сьогодні перемога, я точно буду спати дня три. Можна я це дозволю чесно сказати? Три дні буду спати. Потім я прокинусь, буду довго плакати. Тому що я не вірю, що це буде така... Це я перший і спати. А потім прокинуся, ми будемо всі дуже сильно. У нас буде оцей складний вихід, і нам всім потрібна буде психологічна підтримка. Не тільки хлопцям, а всім нам. Тому що ми нарешті, організм видасть те, що він мобілізував всередині. На таку далеку, таку, ну, оцю, спресував, та, нас так всередині. От тоді, а вже потім, я думаю, що постане питання сумління жити за всіх, кого ми втратили, тільки жити якісно, змінювати так, щоб тим, хто зробив нам боляче, було ще болячіше. Від того, як ми сильно вознесемося над собою минулими, над їхніми уявленнями і над їхнім бажанням нас взагалі бачити будь-якими, якщо припустити бачити. Щоб оце, хто вам розрішив так жити, у них навіть вже рука, вони не знали би, що хто вам існувати так, хто вам розрішив. Просто, що ви такі є. Бо тому що бажання, так, сатисфакція, все-таки відповіді, вона, вибачте, в цьому працює. Звичайно, злочинців я підтримую всю цю тему, якщо неможливо їх дістати, їх треба діставати і привозити будь-яким способом. Це так. Але питання суспільства, наша якість і те, що ми станемо іншими, це для них буде важливе покарання. Це буде таке покарання, тому що це буде світоглядне покарання. От так. Про яку перемогу ви питаєте? Вона не буде одночасна. Мілітарна частина. Ну, можемо почати там, з неї. Ну, це дуже комплексне питання. І тут ми в дискусії забули одну важливу штуку. Що війна там, для будь-якого суспільства – це шок. Да? І для українців, звісно, це шок. І ми живемо на адреналіні, насправді. І буде страшний відходняк в контексті метафори і фізіологічному. Але ми ще навіть не почали всередині українського суспільства проговорювати тему війни, робити висновки, присвячувати цьому зусилля. От тільки що Ірма сказала, по суті, ключову фразу. Що нам всім прийдеться жити не тільки за себе, а ще й за когось.
відповідь, вже розумієте, про що текстах з нами знімає. Тобто ми маємо стати ще більш відповідальними, ми маємо стати більш відповідальними, працювати більш наполегливіше. І, чесно кажучи, менше толерувати з тим, хто нам реально бажає поганого. Ну, досить вже це. Дякую. Можливо, є запитання залу?